обмін емоціями, це щире спілкування і це така собі практика в ораторській майстерності. На минулому шоу «Історія така любов» я приймала участь як спікер, і тепер мені захотілося подивитись на шоу зі сторони. Сьогодні так все дуже масштабно і так все дуже якось серйозно виглядає, порівняно з тим, як було минулого разу. Мені захотілося дуже відпустку після сьогоднішніх розповідей про подорожі. Я однозначно запрошую своїх друзів, знайомих і просто колег відвідувати шоу «Історії», оскільки це живе спілкування, оскільки це реальні історії реальних людей, які надихають.